Вітаю, друзі! У нас сьогодні контент такого плана не по дереву. Як бачите, корпус від пральної машини. Машина наша. І будемо виправляти оці всі проблеми. А проблеми тут колосальні, як видно. Площадка згнила, на ній тримається амортизатор самого барабану та ніжки, які теж там все вже заіржавіло. Ну такі. Чому розбирав? Перестав зливний насос працювати. Зараз десь тут у вас покажеться, в якому стані він був і який я купив новий. Новий брав. Написано, виготовлено в Європі. Подивився в інтернеті, марка італійська. Тому, я думаю, буде все в порядку. Трішки конфігурація різна, ви бачите. Але, я думаю, все підійде покріпленням. На флянці три саморіза. Має підійти, діаметр однаковий. Амортизатори трішки коротші, чим тут стояли. Ці амортизатори вже мінялися. Це не рідні. Як видно, з цієї сторони ще все більш-менш добре. А тут не дуже. Чому так? Тому що підтикає патрубок подачі води. Вже її герметизували, але вібрації, рух, і воно все починається спочатку. Так що будемо пробувати робити таку роботу. Сьогодні, ще раз повторююсь, не про дерево. Кому цікаво, прошу, підписуйтесь, дивимось. При більш детальному огляді, що ми бачимо? Я думаю, що рятувати оцю деталь вже немає сенсу. Яка задумка? Зараз оце зачищаю. Все. Як бачите, я його колись вже чистив, фарбував. Зачищаю, метал дуже тоненький, я навіть не знаю, чи вийде в мене його поварити, звичайно, цей електродуговий з зваркою. Але побачимо, є в мене такий мощненький уголок, 50 на 50. Якщо взяти, порівняти, то по відстані ширини 50 мм вистачить, щоб якраз на певному рівні приварити ось цей кронштейн для амортизатора. Так, вона вужча, але міці в неї буде більше навіть, чим цієї штамповки. Дивлячись на це вухо, можна з упевненістю сказати, що різьба, яка в ньому нарізана, вона жива. Тому і сам кронштейн, в принципі, цілий. Якщо його зараз вдасться відкрутити якимось чином, його можна зрізати і приварити до нашого кутника. Зараз спробую його нагріти. Він пішов. Диво.
все чітко. Болт те, що в мене підходить. Ось така деталька. Ми її якось отак прихватимо. Так, друзі, по ітогу, що в мене вийшло? Ось так я зачистив. Максимально як міг підлізти. Його трішки підрівняти і будемо його приварювати. І ось така конструкція. Наш кутник вирізаний під розмір ширини машинки, корпуса 300 мм і профтруба 20х30, два куска, ось так під кут приварено, зачищено. Отака конструкція. Я з трубценками ще й підхвачу, щоб було по контуру. Ну ось така частина. Тут щоб зайшло, тут труба щоб зайшло і трималось. І будемо прикапувати ось так в загальній картині.
Ось так виглядає. Сам процес зварювання я не показував. З мене зварювальник такий собі. Ось так. По міцності, мені здається, воно навіть міцніше, ніж це. Що далі? Є в мене такі болти. Три штуки. Один в мене буде йти як кріплення для амортизатора. Ось тут. Ще два. Так як тут ніжки є. Інших в мене таких немає. Ті згнили. Поставив собі дві помітки. Орієнтовно як там, ну, приблизно. Болт у нас діаметр на 10. Зараз спробую просверлити. Так, як бачимо, різьбу я вже зробив, закручується легенько від руки. Так як ніжок немає, думаю поставити через отакі дві гайки і виглядати це має отак. Такого плана. Ось, закрутили в саме тіло. Потім раз і законтрагайли. Друзі, в принципі, все підготовлено. Зараз з балончика ось такою фарбою. Чорний, матовий. Але то нічого. Його бачу тільки я вдома. Так що мені таке, аби працювало. Знежирюю ось таким антисилікон. Такий стан. Все, що міг, я накидав, закинув барабан на пружини. Також встановив нові амортизатори. Вони вже на місці. Кріплення, що я варив, підійшло чітко. Воно трішки на, мабуть, міліметрів 5 нижче, так як тут відштамповка, це вище. Але запаса самого амортизатора там іще дуже багато, тому взагалі нічого не відчувається. Почав накидати оці баланси. Ось такий велетенський, дуже важкий. Закину ось сюди наверх. Два болта. Збираємо саму помпу з корпусом. Я тут собі зробив помітки. Підходить ідеально. Ну, як рідний. До речі,
фірма Аскол, написано виготовлено в Європі. В інтернеті дивився, виготовляє його Італія. Герметиком помажу з'єднання. Оці фішки з дротами – це від Тена. Не подумайте, що я їх забув. Ні. Ось так воно туди стає. Тут хомутик. І тут треба цей хомут затягти на місце. Ось так це виглядає. Тен приєднав. Приєднав заземлення. Тут зафіксовано. Все. А це роз'єм на дверцята. Так, під'єднав подачу води. Тут з'єднується з самим баком. Ось так. Треба вставити оцю пружину, яка тримає резинову манжету на дверцята. Бачите, тут є такий буртик самого металу. І є ось до такий підворот. І оцей буртик треба туди вставити. Бачите, він раз і вона притягується. Вона по кругу зайшла в паз. А тепер вставляємо в цей паз ось таке кільце. Ось і все. Тепер воно не злізе. Пружинка заховалася. Все тримається міцно. Отак це виглядає, якщо перевернути догори ногами. Ось помпа встановлена, барабан, амортизатори. Як бачимо, вода без правильного порошку, без одягу. Просто перевіряю, чи нігде на чому потекло. Працює злив, працює дуже активно, вода сходить дуже швидко, так що звук навіть змінився. Вода сходить набагато швидше, чим раніше. Ну, ці помпи чим відрізняються, той 30-ваттний був, а цей 40-ваттний. Оце єдина в них різниця. Ну і виробник різний. Йде віджим. Зараз можна даже перевірити, як відпрацьовують амортизатори. Та я вже навіть бачу, вона майже не пригає, машинка
І це при тому, що я її ще навіть не виставляв по рівню. Обертів не виставлена машинка, взагалі ніякого руху, тому з упевненістю можу сказати, що вправність амортизаторів, нерозтягненість пружин дуже сильно впливають, ну плюс підшипники дуже сильно впливають на те, як машинка себе поводить, ви самі все бачили. Так що, друзі, кому було корисним моє відео, ставте лайк, підписуйтесь. Буду вдячний коментарям. Можливо, ви розповісте, як було у вас. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Пока!